Доброго ранку, друзі! Це Антон. І сьогодні на фоні схилів Чорногірського хребта і наших шкарпеток, що сохнуть, я вам розповім про намет, який надзвичайно мене вразив. Це Nemo Dragonfly 2P. Спершу зразу погляньте на форму намету, наскільки вона аеродинамічна. З якого боку не дув би вітер, намет з ним добре справиться. Тепер про слово «вразив», яке я вжив на початку. Зазвичай ми бачимо все спорядження спочатку десь в каталозі чи на сайті, дивимось на характеристики. І от на тому етапі мене вже вразила вага з огляду на те, що намет пропонує. Він важить кілограм 410 грамів, вже в повному комплекті навіть з патрубком для ремонту дух і з додатковими вітровими відтяжками. Але при тому, це повністю вільностоячий намет, не умовно, а повністю. Він має два входи і два тамбури, і вони величезні. І довжина спальні, яку я потім продемонструю, 2,23, а не 2,15. Тобто ті з вас, хто мають великий зріст, звертайте увагу. По матеріалам, або як виробнику вдалося досягти цієї ваги. 15D нейлон армований тент, 20D нейлон армований підлога і 10D нейлон спальня. Підлога і тент мають водостійке просочення 1200 мм. Для тих з вас, хто боїться завжди цих американських міліметрів в порівнянні з європейськими, не бійтесь, 1200 – це з головою. В нас всю ніч лив дощ, всю ніч, і в спальні сухесенько, супер. Плюс тканини мають зовні просочення силіконове, і вони навіть називають його силікон імпрегнейтед, ніби як втискували то просочення в тканину, а зсередини поліуретанове, щоб можна було приклеювати шви. Бо силікон, наразі технологія приклеювання силікону, вона існує, але на етапі прототипів. Нема ще таких, щоб вони випускались на ринок. Каркас цього намету – це DAC, Fizerlite NSL, тобто максимум з технологічності, яке можна досягти на сьогодні. Товщина дух – 8,7 мм. При тому, що дуг 2, одна – це хабова конструкція спереду-назад, і друга дуга окремо – це поперечна. Я завжди так кажу, що додаткова дуга – це, ну, такі трішки недолік, бо його можна постійно загубити. І в нас з Христиною таке правило виробили, що ми кажемо, хто збирає каркас і складає його в мішок, обов'язково вголос каже – я поклав дві дуги, чи я поклала дві дуги. Тоді ми знаємо, ага, каркас складений. Далі йдемо, намет має 8 точок кріплення і 8 кілочків в комплекті. Відповідно, якщо ви хочете потім доставити вітрові відтяжки додаткові, то вам доведеться 3 кілочки ці купити. І плюс, зразу покажу вам один нюанс, всі намети Nemo, вони мають отакий виріз з торця. І багатьох він турбує, що... Ну, тут може тент дотикатись. Тут вони поставили, знову ж таки, петлю додаткову, якщо ви дійсно боїтесь, щоб тент дотикався спальні. Але вітрової відтяжки для цієї петельки нема. Є тільки один, два і три з того боку, а тут немає. І я скажу зразу про цей виріз. Оце вже ми маємо спальню, стінку спальні, але не хвилюйтесь, вона не промокає. Знову таки, всю ніч йшов дощ, а в нас всередині сухо. Бо силікон зверху, поліуретан всередину, тут ніяк воно не може промокнути. Хіба буде сильна-сильна злива, яка прям буде пробивати оце все. Але таких злив в Карпатах, ну я не знаю, може бувають, але дуже рідко. Кріплення намету до землі. Ну тут зразу, як ви бачите, тамбур має дві точки кріплення. Це ще дуже сильно його вирізняє з-поміж інших. Те, що дає супервеликий простір в тамбуру, про який ми ще поговоримо. Якраз кріплення тамбурів, вони регулюються. Елементарна тріщілина пряжка, супер-супер ультралегка. Але з такими ми теж бавились вже в інших наметах, все було добре. Тут ми маємо петельку і оцей кілочок, ну якийсь він супер здоровий. Він набагато більший, ніж ми маємо в інших ультралегких наметах. Він форми Y подібної. Добра петелька для його витягання з товстого шнура, що зручно, що він не ріже руку. І... маємо оцей от виступ, за який чіпляється якраз петля від намету, щоб вона нікуди не тікала. Щодо розміру кілочків, ну, могли б покласти, звісно, DEC. Вони були не такими міцними, але вони були суттєво легшими, які мають V-подібну форму. Власне, як ми маємо в більшості ультралегких наметів. Знову-таки, класична конструкція. Для того, щоб нічого тут не відірвалось, вони додатковим шаром тканини дублюють всі місця кріплення відтяжок до тенту. В кутах кріплення трошки інакше, і там є свої переваги, свої недоліки. Я наш сніданок трохи відсуну.
Кріплення тенту супер просте теж. Це є Fastex. Класичне і добре. Він регулюється. Кріплення каркасу до цих відтяжок – це елементарний люверс. Я зараз, мабуть, не дістану. А, дістану. От воно. Плюс зауважте, є кольорове кодування. З цього боку в нас сірий каркас приходить до сірої стропи і сіра стропа тенту. З іншого боку в нас все буде в зеленому кольорі. І каркас, і стропа спальні, і стропа тенту. Відповідно, коли ми встановлюємо це, ми не вибираємо, що куди, а зразу бачимо. Недолік цієї конструкції, що оце от кріплення спальні до землі, воно не регулюється. Це просто петля, так само, як в наметах Sierra Designs. І виходить, у нас є дуже мало площі, яку ми можемо вставляти кілочок, шукати правильний отвір. Якщо б у нас тут була кам'яниста поверхня, нам було б доволі складно цей намет закріпити. Можливо, довелось би навіть намет рухати, щоб знайти точки кріплення. Але зараз тут ґрунт такий вогкий, то все дуже добре. Якщо вам це не подобається, можна додатково ще нав'язати шнурочок довший, і тоді матимете більше можливості шукати правильну точку кріплення. Мабуть, починаємо лізти всередину, все розкривати. Над блискавкою сірий клапан, це теж зручно, ребер в намету багато, і можна не шукати, де саме блискавка, вона сірим відмічена. Клапан кріпиться двома липучками, ця липучка вже для вентиляції є, і зразу вам покажу вентиляцію. Зверху ми маємо ще один бігунок на блискавці, беремо стійку, ставимо її на липучку і все, вентиляція готова. Там вже регулюємо, наскільки вона сильною може бути. Вентиляція працює фантастично. В нас сьогодні вона, навіть вона така була трохи більш відкрита, ніж зазвичай, і дощ не потрапив всередину. А як її відкриваєш навіть зверху, то відчуваєш зразу, як йде протяг повітря, і це мені дуже-дуже подобається. Блискавка тут, ну це дань ультралегкохідству YKK номер 3. Який нюанс цією блискавкою, на додачу до того, що тканина ж тонка в нас, частіше воно закусується. Тобто, якщо я буду це однією рукою зараз рухати, о, все, закусило. Відповідно, яка порада від нас, цю блискавку завжди відкривайте або пальцями якось допомагайте відсовувати цей клапан, або двома руками. Бо інакше буде страждати тканина, буде страждати бігунок. Відкриваємо першу частину першого тамбуру. І я зразу вам показую єдиний недолік, який справді я вважаю в цьому наметі недоліком. Ми згортаємо дверцятку і мусимо її закріпити. І оце кріплення, фіксатор і петелька. Петелька дуже мала. Прямо от я палець в неї не можу нормально просунути. І цей фіксатор ніби сюди пролазить, але однією рукою цього ніколи не зробиш. Якщо зазвичай ти йдеш до намету, щось до нього несеш і хочеш вже відкрити дверцятка, неможливо це зробити однією рукою. Треба щось покласти, що несеш, і зробити двома. І це єдиний недолік цього намету, який прямо мені не подобається. Бо все решта – це компроміси ультралайту, з якими можна миритись. Тепер про мегапозитив. Зараз зауважуйте, я відкрив двері, я маю вільний прохід в намет. Нічого мені не заважає, тут нічого не стоїть. А тепер Христина зайде з боку, і я вам покажу, що в нас тут є в тамбурі. З тим, що вхід залишився повністю вільним, ми маємо дві пари устілок, або вважайте, вони можуть імітувати дві пари взуття, ще одну пару взуття і дві питні системи. Причому, що є місце навіть покласти щось ще, і я маю вільний вихід, вільно ходжу. Тобто площа тамбурів цього намету, слово казково навіть використовувати не можна, вона просто божественна, я такої ще не зустрічав. Супер-супер круто. Плюс на ніч сюди ще можна запхати кухню, поставити нашу інтегровану систему. І це тільки один тамбур, а там такий самий. Далі йдемо, приміром, якщо ми кожен на свою сторону сидимо, посварилися, то мені місця одному вистачає. Я можу тут готувати їсти, я можу сидіти. До речі, в наметі зараз не видно, але висота стелі дозволяє мені абсолютно вільно тут перебувати. Якщо ж, приміром, ми хочемо вдвох сидіти і милуватись Чорногорою чи якимось краєвидом, то ми забираємо наступну частину тамбуру, так само кріпимо її на ці недосить вдалі петельки. І таким чином ми вже можемо сидіти навіть з Христиною вдвох, помирилися. І їсти, щось робити, спілкуватися. При тому частково ми навіть будемо захищені від вітру з того боку, бо от стоїть же частина тамбуру. Якщо ж ми хочемо повної відкритості, це пляж, біля моря або просто спекотний день, ми забираємо тамбур ще з одного кілочка. Кріпимо його на мої улюблені ці кріплення. І тепер зауважте, наскільки відкривається намет. Фантастика! Оце розмір дверей в спальні. У мене слів нема. Супер здоровий.
Тепер щойно я відкрив, давайте зразу зауважимо один момент, який для багатьох дуже-дуже є важливий в виборі намету. Подивіться, що тканина намету, вона заходить на певну висоту. На наметах Sierra Designs то повністю сітка була, і багато хто з вас говорив, що ну буде продуватись. Отут можете не турбуватись, продуватись воно не буде, і плюс це є певна приватність. І з точки зору приватності, який хитрий крок вони зробили, сітка, яка йде з боків намету, вона білого кольору, і вона менше так пропускає поглядів, я б сказав. А та сітка, яка є всередині, через яку ви дивитесь на зорі в форматі зоряного неба, коли пів тенту скручено, то вона чорна, і вона краще є, більш прозорою є. Показую вам, що є всередині. Отут знову таки двері кріпляться тими самими способами. Я багато казав, що я не люблю полички в наметах. Я вперше мав поличку в наметі Terra Incognita Skylight 2 Lite дуже-дуже давно, і вона мені подобалась. То була ідеальна поличка. Але потім Hubba Hubba NX MSR з її фейловою поличкою. Та, в принципі, решта наметів я далі поличок добрих не бачив. Тут ви не можете відмовитись від полички, бо вона вже є. Але знову таки, зараз на поличці лежать речі, я сиджу, і вона не тисне мені на голову, бо вона супер кльово продумана. Вона зроблена в тій частині спальні, де ви зазвичай не сидите, бо ось у нас голова, ми сидимо тут. Навіть якщо вдвох, то один тут, один тут. Плюс вона дуже добре натягнута, якраз за рахунок того, що є поперечна дуга. І виходить, що вона не провисає, коли в неї кладуться речі. Вона супер здорова. От я по лікоть навіть більше можу руку засунути в цю поличку. Супер здорова. Що нам дає можливість сушити речі. Тобто вона вся повністю з сітки, такої легенької-легенької. Ми можемо десь шкарпетки вологі покласти. Бо зараз ми їх залишили на трек-палках, вони змокли тільки за ніч. Або отак рушник розкласти, і він собі в нас висить вночі, ми спимо, а він сохне. Тут є фантастичні кишені для ліхтарів. Вони зроблені з тканини, яка розсіює трошки світло. І відповідно, якщо ми вставляємо туди ліхтарик, то в нас тут виходить таке рівномірне освітлення спальні. І таких кишеньки дві з кожного боку. Які їх переваги, окрім того, що вони розсіюють світло, що мені дуже подобається, ви завжди знаєте, де є ліхтарик. Бо зазвичай, особливо якщо в наметі багато кишень, де ліхтарик, в якому він куті, де він валяється, тут ви завжди знаєте, де він є. Все, ліхтарик у вас в руках, вдягаєте на голову і біжите швидко в туалет. Чи десь ще, догори ногами вдяг. Але ця ідея з кишеньками для ліхтарів нам підказала, що ця поличка теж може використовуватись так само. Тобто ми, якщо нам хочеться вже супер-супер день в наметі, що ми щось робимо детальне, то можна два ліхтаря засунути сюди від кожного і телефони з вімкненими ліхтариками, спалахами засунути на цю поличку і виходить, що у нас освітлюється повністю весь намет. Дуже класно. І стосовно зберігання речей, ще дві кишені, по одній з кожного боку, тут і тут, вони по боках, теж доволі об'ємні. Хламу то можна покласти дуже всякого багато і насолоджуватись тим, що він теж є зорганізованим. Тепер про розміри спальні. Я знову використаю слово казкове і слово фантастично, але я мушу це зробити, бо так воно і є. Довжина 2,23,5 сантиметри. Це що означає? Зараз, наприклад, цей килимок жіночий, він коротший, але цей чоловічий, він правильного розміру. Тут в нас ще лежать якісь речі, десь 10 сантиметрів є. І зауважте, в ногах ще до кінця намету, ну, купа місця. От ми рюкзаки завжди складаємо тут, то можна спокійно покласти ще невеликий рюкзак в ногах. Відповідно, якщо ви маєте зріст більше 190, вас постійно нервує те, що голова торкається з одного боку, а ноги з іншого, Nemo Dragonfly 2P. Це має бути ваш вибір. По ширині він абсолютно достатній, якщо ви середньої, скажімо так, повноти. Чому я так кажу? Бо тут влізають два килимки розміру regular без проблем. І тут влізають два килимки, один regular, один large. Тобто один шириною 52 см, інший 63. Але два large сюди вже не влізуть. Якщо я зараз... А, я не посуну. Ну, я так зробимо. Якщо я заберу все це, то ви побачите, що от килимок тут же торкається краю намету, лежить інший, і в нас залишаються от буквально ці 12-14 сантиметрів, які не дозволять покласти ще два килимки формату large, бо вони додадуть кожний по 11 сантиметрів, це буде сума 22. Не влізе просто, або влізе, але спальня буде сильно перетягнута, що не добре для тканини і для самої спальні. Тому зважайте на цей нюанс. По висоті я вже казав, я от зараз
з рівними плечами сиджу. Голова, звісно, торкається, але я ніколи не сиджу в наметі отак з рівними плечами. Завжди розслаблено. І тут ще в мене лишається місце. В якості футпринту ми використовуємо плівку Polycro, бо вона набагато легша, ніж будь-який футпринт, який ви можете знайти. Вона компактна, вона зовсім не пропускає воду і вона доволі дешева. Саме Polycro плівка. Це не будь-яка плівка для такого підійде. Ну, з точки зору ваги і компактності. Бо рідний футпринт до цього намету коштує $50 ще в Штатах. В Україні він буде трошки дорожче ще коштувати. Та що ж мухи поналітали? Тому це не варіант для нас. Ми краще використаємо плівку Polycro. І давайте я вам ще покажу один момент, бо я не показав, як ця от планка, поперечна дуга, кріпиться до спальні і до намету. Це дуже звичне кріплення в ультралайт наметах, коли от таке от пластикове кріплення вдягається на кульку. Зверху це спальня кріпиться, а від тенту така пластикова рамка. І знову таки, це кріплення, воно на перший погляд, особливо якщо ви ніколи не користувались ультралайт наметами, воно може здатись ну страшенно ненадійним. Але в нас жодне за весь час, з 2013 року, коли ми перший такий намет отримали, з такими кріпленнями не поламалося. Тепер ми зробимо таким чином. Я ще хочу дуже вам показати все це в складеному стані, але в нас тут зараз ще ранковий побут. Ми поїмо, зберемося, спакуємось, і я вам покажу, як цей намет виглядає вже в своєму рідному чохлі. Бо в чохла цього намету є теж пару цікавих штук. Клали ми всі наші речі, попакували намет по його мішечкам. Ми маємо мішечок з кілочками, з каркасом, і тут тенти спальні. І все пакується насправді в оце єдиний. Мені не подобається, що кілочки в окремому мішечку, бо вони в мене точно можуть загубитись. Мені подобається, коли цей мішечок або пришитий до кілочків, або є окремою кишеною в мішечку для кілочків. Так набагато зручніше, не загубиш. Тим не менше, тут вони подбали про всі деталі. Зручні пулери, яскраві шнурки, які в темряві світяться, якщо вже загубив десь в траві його. Є ця петелька, за яку тягнути. Все супер. На мішечку з каркасом, до речі, є дві петлі. Тобто його, мабуть, можна якось фіксувати до рюкзака прям шнурками. Але як я роблю, я його складаю в кишеню і просто верхньою компресійною стропою пропускаю її в петлю. І вже кріплю. І тоді навіть якщо каркас якимось чином в мене вилетить з кишені, то він не загубиться, бо його стримує якраз цей шнурок. З пакуванням намету є ще один цікавий нюанс. Бо мішок цей має два варіанти об'єму. Перший – це коли ви берете всі ці речі і класично, як ми завжди звикли, складаєте всередину. Тоді весь намет займає у вас ну, отак от об'єму. Недолік, що каркас – це є така конструкція, яка не гнеться, і її неможливо там в рюкзаку якось затрамбувати, тому, власне, я його чіпляю назовні, а вже сам намет складаю всередину рюкзака. Тут чохол дозволяє зменшити, власне, об'єм поклажі вашої в два рази. Тобто ми складаємо намет в чохол, там його трошки підтрамбовуємо, фактично просто загинаємо трохи. І затягуємо вже не на верхню стяжку, а на цю, що є посередині мішка. Таким чином маємо такий от об'єм спальні і тенту. І цей чохол, насправді, в них називається Divide and Conquer, російською розділяй і властвуй. На жаль, не знаю українською, з сором. Мається на увазі, що якщо ви йдете вдвох, то ви можете взяти собі половину намету і вашому сусідові віддрати другу половину намету, по-чесному розділивши його вагу. От і все. І така на сам кінець дуже приємна дрібничка. Незначуща, зразу скажу. Але відкриваєш мішечок з наметом, а в тебе карта зоряного неба з усіма сузір'ями і їх назвами. Круто ж. Про дрібниці. Оце є дбання про дрібнички. От так, друзі, на цьому все. Намет суперовий. Він коштує всі гроші світу, зразу вам скажу. Не треба нас звинувачувати в тому, що спряжні дороге, не ми виробляємо його. Ми просто ним користуємося, розповідаємо про нього вам. Я впевнений, що він цих грошей коштує 100%, бо фантастика в користуванні, ну, в усьому. Є недоліки певні, але з ними 100% можна миритись. Той об'єм з тою вагою, з тамбурами, з двома виходами, з купою правильних кишень.
піднятою тканиною. Я в повному захваті, в повному. Тож раджу сміливо. Єдине, що завжди вам кажу, ви не витрачаєте останні гроші на спорядження. Спорядження – це інструмент, щоб ви могли споглядати оце. Але це не мета, до якої ви йдете. З часом полегшуєте, з'являються вільні гроші, купуйте легше, компактніше. Але не робіть дурниці, не купуйте цей намет, якщо ви не маєте грошей на квитки в гори. Ну це взагалі буде нонсенс. Це вже крайній етап якийсь там полегшення, апдейту спорядження. Знайте це. Я вам нагадаю, що ми є на Патреоні, тут можна підтримати і отримати різні плюшки собі. У нас є програма «Запишіть на пропоходи», де ви також можете отримати знижки і підтримати наш проєкт. І залишайтесь з нами, у нас ще буде багато різних цікавих оглядів і мандрівок. Щасливо!